Ну що, готові до чогось новенького? Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Бляха, я! Ви на каналі ЄКіно. Ось і настав новий 2024 рік, а з ним приходить не тільки безжальне похмілля, але й нові надії, грандіозні плани і цікаві новини зі світу кіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд про 15 нових фільмів різних жанрів. Серед них бомбезний «Панда Кунг-фу 4», чудовий сімейний фільм від Джона Красінські, нові комедійні бойовики «Аргайл та Каскадер» із надзвичайним зірковим складом, фантастичний бойовик про Другу громадянську війну у США та нові частини знаменитих фільмів «Джокер», «Шалений Макс», «Тихе місце» і «Дедпул». До всього цього ще й цікава інформація про продовження чудових проєктів «Карате Кіт» і «Пригоди Паддінгтона» та про нову франшизу від Кевіна Костнера. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом. Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали 2023 року, готує новий матеріал про перспективні проекти 2024-го, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку, то обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво. Погнали! Пора зробити наступний крок на твоєму шляху. Я більше не буду воїном дракона? «Панда Кунг-фу 4» – довгоочікуване продовження про пригоди бомбезного панди По, великого воїна, майстра бойових мистецтв та незрівнянного гуру медитації. Напхати щоки, печений окунь, локшина з тофу. Перемігши вже трьох могутніх лиходіїв за допомогою своєї видатної хоробрості та неймовірних навичок у бойових мистецтвах, По, воїн дракона, нарешті отримує шанс відпочити. Але не зовсім так, як ми це розуміємо. Йому належить стати духовним лідером Долини Миру. Та який з мене духовний лідер? Чого ти найбільше хочеш? Цей коржик. Однак є декілька невеликих проблем. По-перше, про духовне наставництво По знає не більше, ніж про тібетські дієти, а по-друге, щоб вступити на нову посаду, йому потрібно швиденько знайти і навчити нового воїна-дракона. Що ще гірше, на горизонті з'явився новий ворог – зла чаклунка-ящерка-хамелеон, яка здатна перетворитися на будь-кого. Мало того, вона вміє поглинати бойові навички своїх ворогів та має чималу армію посіпак. Їй дуже кортить отримати посох мудрості, що належить По. За допомогою цього посоху вона зможе відродити всіх лиходіїв, яких коли-небудь перемагав останній воїн дракона. Нові пригоди По обіцяють бути дуже веселими, а у протистоянні з хамелеоном новою союзницею невгамовного панди стає лисиця Джень. Тебе оголошено в розшук? Хтось тут здивований. Тебе це дивує? Давай, вовчику. Паддінгтон у Перу – третя частина однієї з головних сімейних франшиз 21-го століття. Новий фільм зняв кліпмейкер Дагал Вілсон, який замінив у режисерському кріслі Пола Кінга, проте майже всі актори із попередніх частин повернулися до зйомок. Бен Вішоу знову озвучив Паддінгтона, а його друзів зіграли Хьюба Невіль, Джим Бродбент та інші. А ще у трикілі з'являться Емілі Мортімер, Антоніо Бандерас, Олівія Колман та Рейчел Зеглер. Емілі Мортімер замінила Салі Хокінс у ролі місіс Браун, яку то грала у перших двох фільмах. У новій частині волохатий фанат Мармеладу вирушає до Перу, щоб відвідати свою тітку Люсі, яка живе у будинку для ведмедів, але зрозуміло потрапляє до чергової пригоди. Родина Браунів не полишить його на самоті, і вони разом вирушають у дивовижну подорож гірськими вершинами Перу та тропічними лісами Амазонки. Привіт! Глянь, хто тут у нас? Вона ідеальний варіант. Зуб даю. Вона бачила тебе? Я так думаю. Уявні друзі, новий сімейний фільм від творця знаменитого жаху «Тихе місце» Джона Красінські. Він виступає режисером і автором сценарію та описує свій фільм як ігрову версію мультиків Pixar. Зірками фільму стали Келлі Флемінг та Райан Рейнольдс, а в ролях другого плану та озвучки задіяно більш ніж два десятка популярних акторів. Сам режисер, Емілі Блант, Стів Карел, Фібі Уоллер-Брідж, Мет Деймон, Аквафіна та багато інших. Вітаю. От лихо. За сюжетом фільму, молода дівчинка Беатріс здатна бачити уявних друзів, вигаданих іншими людьми ще в дитинстві. Майже у кожного з нас був такий уявний друг, з яким ділилися своїми мріями, страхами та радощами. Але діти виростають і забувають своїх уявних друзів, залишаючи їх існувати у цьому світі самотніми та неприкаяними, позбавленими уваги та любові. В них більше не вірять, а значить і не бачать.
Але, на щастя, саме Беатріс несподівано починає бачити та розмовляти з усіма уявними друзями, які її зустрічають. Пухнастими, смішними, добрими і не дуже. Цій неймовірній справі їй допомагає дорослий товариш, який ще не втратив здатності вірити в неймовірні речі та уявних друзів. Хто ці незнайомці? Справжні шпигуни. А нащо їм здалася я? Бо ви бісова провидиця, Еллі. Фільм «Аргайл» – комедійний бойовик від постановника популярної франшизи «Кінгсмен» Меттью Вона. Режисер вирішив відпочити від супергеройського кіно та зняв проект за одноіменним романом Елі Конвей. У фільмі представлено великий зірковий склад, серед якого Генрі Кавел, Софія Бутелла, Дуа Ліпа, Брайан Кренстон, Джон Сіна, Кетрін О'Хара, Аріана Дебос, Сем Роквелл, Семюель Джексон і Сірі Кіт Чіп, який є домашнім вихованцем режисера Вона та його дружини Клаудії Шифер. Як я ненавиджу цього кота. За сюжетом фільму Елі Конвей – письменниця, яка воліє жити одиначкою, подалі від світської метушні. Серія шпигунських романів користується шаленою популярністю, але для Елі немає нічого кращого, ніж домашній вечір у компанії комп'ютера та її улюбленця кота Альфі. Але одного разу Елі виявляє, що і сюжети про секретного агента з позивним Аргайл та його місію з розкриття глобального шпигунського синдикату не такі вже й вигадані. Коли в її житті з'являється Ейден, шпигун, який стверджує, що повинен врятувати Елі від викрадення або чогось ще гіршого, героїня зі своїм котом Альфі виявляється втягнута в історію, якою позаздрив би будь-який письменник. Знаєте, що вони роблять? Вони найслабших тут дурять. Друже, я рахую до трьох. Один, два, три. Ось я за тебе порахував. Фільм «Жоляр» – екшн-трилер від режисера фільмів «Загін самогубців та лють» Девіда Ейра із Джейсоном Стейтеном у головній ролі. Стейтен вже був механіком, перевізником та шпигуном, а тепер опановує нову професію. Щоправда, це все одно не драма про пасічника, а бойовичок про колишнього спецагента із секретної організації «Бжолярі», який вирішує згадати старі навички, щоб помститися за смерть нового друга. Компанію Стейтену складуть Джеремі Айронс та Джош Хатчерсон. За сюжетом фільму, головний герой Адам Клей живе у тихому передмісті, займається розведенням бджіл і нічого не розповідає про своє минуле життя. Його літня сусідка рада, що в їхньому містечку поселився чемний чоловік, який покращує природу та екологію. Пасічник часто спілкується з милою місіс Паркер, яка одного разу стає жертвою фінансових шахраїв. Аферисти викрадають гроші з усіх рахунків жінки, і після такого тяжкого удару пенсіонерка закінчує життя самогубством. Адам на якийсь час забуває про бджіл, знаходить її кривдників та вирішує справедливо помститися за парк. Однак справа виявляється набагато складнішою і заплутаною і веде самісінько до фінансової та владної верхівки країни. «Карате Кіт 2» є продовженням спортивного бойовика «Карате Кіт» 2010 року режисера Гарольда Цварта. Цього разу постановником нової частини став Джонатан Ентвістел, який відзначився дуже якісним серіалом, назва якого в більш-менш пристойному перекладі звучить як «Кінець цьому довбаному світу». Фільм 2010 року, у якому, окрім Джекі Чана, зіграв син актора Віла Сміта Джейдон Сміт, отримав значно гіршу оцінку від сервісу IMDb, ніж оригінальний «Карате Кіт» 1984 року, однак був доволі тепло прийнятий глядачами. При скромному бюджеті в 40 мільйонів доларів він зібрав у світовому прокаті майже 400 мільйонів. У 2018 році франшизу посилили серіалом «Кобра Кай», який цілком заслужено отримав найвищі оцінки критиків і глядачів та став одним із найуспішніших проєктів відеосервісу Netflix. Серіал вже нараховує 5 повних сезонів, загальною тривалістю 50 епізодів і в 2023 році був продовжений на 6-й сезон. Щодо фільму «Карате Кіт 2» 2024 року, то за попередньою інформацією Джекі Чан повернеться до ролі містера Хана, експерта з бойових мистецтв, а Ральф Мачіо знову зіграє Даніела Дерусо з трилогії «Карате Кіт» та серіалу «Кобра Кай». Таким чином, нова частина стане спробою об'єднання усіх проєктів франшизи. Згодно крім нього. Ти знаєш, що я його не затверджувала. Ти реально останній мужик на землі, якого я хочу бачити. Фільм «Каскадер» – бойовик від популярного режисера Девіда Лінча. Фанати кіно добре пам'ятають перший «Джон Вік», «Дедпул 2» та «Швидкісний поїзд» – одні із самих знакових робіт Лінча. У першому фільмі він виступив співрежисером разом з Чадом Стахельським, а другого «Дедпула» та «Буліт Трейн» знімав самостійно. Зірками стрічки «Каскадер» стали номінант на премію «Оскар» популярний актор Райан Гослінг, чудова акторка Емілі Блант та виконавець головної ролі у фільмі «Крейвен мисливець» Аарон Тейлор Джонс. За сюжетом фільму «Колт Сіверс» – голівудський каскадер. У нього стріляють, його підривають, він стрибає з найбільших висот і все це на втіху глядача.
Однак після нещасного випадку, який ледь не коштував йому кар'єри, Колт йде з професії, щоб нарешті зайнятися своїм ментальним та фізичним здоров'ям. Але одного разу його просять зайнятися пошуками актора, чиє зникнення ставить під удар новий фільм його колишньої коханої, до якої Колт досі має почуття. Сіверс має розшукати зниклу кінозірку, розкрити змову і спробувати повернути любов всього його життя, застосовуючи всі свої навички і каскадерські хитрощі в реальних бійках і перестрілках. Комедійний екшен-каскадер Девіда Лінча заснований на одноіменному серіалі 1981 року. God bless America. Громадянська війна – научно-фантастичний бойовик від режисера та сценариста Алекса Гарланда, творця фільму «28 днів по тому» з Кірстен Данс, Вагнером Маурою та Кейлі Спейні у головних ролях. За сюжетом фільму, у недалекому майбутньому 19 штатів відокремились і Сполучені Штати Америки перебувають на межі розвалу. Країна поділяється на Западні Штати Америки, до яких входять ті самі 19 штатів, та 31 штат, які залишаються вірні президенту. В Україні панує хаос, а літр бензину коштує дорожче за людське життя. Супротивники, що ще недавно жили в одній країні, починають поділяти людей на тих і не тих американців. Більша частина людей намагається робити вигляд, що нічого не відбувається і чекає на перемогу будь-якої сторін. Друга громадянська війна в США набуває свого кривавого розмаху і нещадно нищить все навколо. Національна гвардія Каліфорнії та Техасу за підтримки бойової техніки та авіації штурмують Вашингтон. Журналісти всіх провідних ЗМІ прагнуть потрапити в Білий Дім, що доживає свої дні, щоб взяти останнє інтерв'ю президента і висвітлити цей історичний злам, розповівши про катастрофу тієї Америки, яку декілька століть поспіль знав увесь світ. Розкажи, як усе почалося? Як тебе звати? Кайро Світ. А я містер Міллер. Фаворитка Міллера – новий психологічний трилер від молодої режисерки та сценаристки Джейд Барлетт, де головні ролі виконують Дженна Ортега та Мартін Фрімен. Після мегахітів «Вензай» та «Крик 6» Дженна Ортега продовжує втілювати небезпечний образ цього разу спокусливої дівчини Каїри на основі культової п'єси. За сюжетом фільму, талановита письменниця Каїра Світ отримає творче завдання від нового вчителя Джонатана Міллера, яке заплутує їх стосунки та розмиває рольові кордони. Чи здатна інтелектуальна провокативна гра між викладачем та його протеже зруйнувати кар'єру та родину Міллера? Картина розповідає про неминуче невблаганне тяжіння між чоловіком та дівчиною, які стають як героями, так і лиходіями в історіях один одного. Фільм «Фаворитка Міллера» є учасником офіційного відбору міжнародного кінофестивалю в Palm Springs. Що ж, побажаємо йому успіхів, гарного рейтингу та щирих глядацьких симпатій. Мюррей, і ще одне прохання. Яке? Коли я вийду туди, то представ мене як Джокера. «Джокер. Божевілля на двох» є продовженням фільму «Джокер» 2019 року, який у тому ж році здобув головний приз Венеційського кінофестивалю. Роком пізніше, у 2020-му, він був номінований ще на десяток нагород та забрав «Оскара» і «Золотого глобуса» за найкращу чоловічу роль. Ще пак, виконавець головної ролі Хоакін Фенікс був неперевершений. Поки кіновсесед DC готується до перезапуску під керівництвом Джеймса Гана, у 2024 році на екрани кінотеатрів продовжують виходити самостійні проекти, які не будуть вписані в глобальну кінестратегію DC. «Божевільна на двох» є одним із таких фільмів. У режисерському кріслі знову Тодд Філіпс, а головного антигероя продовжить грати Хоакін Фенікс. Сіквел має два важливих нюанси. У ньому з'явиться Леді Гага у ролі Харлі Квін, а за жанром це буде мюзикл. Останнім часом голівудський кінематограф частенько балує нас мюзиклами, та серед них ще не було проекту у жанрі кримінального трилера. Враховуючи те, що Тодд Філіпс вже мав чудовий досвід створення мюзикла, згадаймо його чудовий фільм 2018 року «Народження зірки», в якому теж знімалася Леді Гага, ми не маємо ніяких сумнівів, що його нова робота «Джокер. Божевілля на двох» буде дуже вдалою. «Горизонт. Американська сага» – серія фільмів у жанрі вестерн американського виробництва, знятих знаменитим Кевіном Костнером. Відомо, що Костнер багато років виношував план епічної картини про освоєння американського Заходу. Він став режисером та виконавцем головної ролі та продюсує «Горизонт» через свою компанію Territory Pictures. У квітні 2022 року до перспективного проєкту приєдналися студії Warner Brothers та New Line. Сценарій «Горизонту» написали Костнер та Джон Берт. Вони так плідно попрацювали, що у процесі створення проект перетворився на франшизу. Перший фільм вийде на екрани 28 червня, а другий – 16 серпня 2024 року.
На цьому Костнер не заспокоївся та планує зняти ще дві картини. Дія вестерного «Горизонт. Американська сага» розгортається у світі Дикого Заходу протягом 4 років громадянської війни з 1861 по 1865 рік. Це історія завоювання американського старого Заходу та його втрати через кров, піт і сльози безлічі людей. Це подорож країною, що воює сама з собою через призму долі сімей, друзів і ворогів у пошуках відповідей на питання, що насправді означає бути Сполученими Штатами Америки. «Горизонт. Американська сага» – перша режисерська робота Кевіна Костнера за 20 років. Фільм «Дівиця» – фантазійний бойовик від режисера Хуана Карлоса Фреснадільо, зіркою серіала «Дивні дива» Міллі Бобі Браун у головній ролі. Окрім неї, проект посилили Рей Вінстон, Анджела Басетт, Нік Робінсон та Робін Райт. За сюжетом фільму, скромна дівчина Елоді погоджується вийти заміж за принца красення Генрі. Однак незабаром з'ясовується, що героїні призначена інша доля. Королівська родина збирається принести їй в жертву дракону як давній обов'язок. Маючи в своєму розпорядженні чималенький штат відгодованих лицарів, які повинні були виконати свої прямі обов'язки, царські особи не придумали нічого краще, як накормити кровожерливу тварюку молодою дівицею. Та Елоді не бажає добровільно йти на вірну смерть. Кинута в печеру, вона змушена вступити в бій з вогнедишущим монстром і використовує всі свої можливості, щоб вижити. Окрім виконання головної ролі, Міллі Бобі Браун також виступає продюсером картини, бюджет якої оцінюється приблизно в 70 мільйонів доларів, яка спеціально розроблялася для відеосервісу Netflix. «Тихе місце. День перший» – американський фільм жахів режисера Майкла Сарноскі, заснований на оригінальній історії Джона Красінські. Тобто він є спін-оффом серії фільмів «Тихе місце». Незрозуміло, чому Красінський довірив створення приквелу до свого фільму не дуже відомому режисеру, у добірці якого один більш-менш пристойний фільм «Свиня» 2021 року з актором Ніколасом Кейджем, але йому, мабуть, відніше. Дія приквелу «Тихе місце. День перший» відбувається в перший день після появи на Землі таємничих інопланетних монстрів, які абсолютно сліпі, але мають начутливий слух, завдяки якому, почувши жертву, швидко наздоганяють та вбивають її. У перших двох фільмах було приділено більше уваги саме хроніці виживання однієї окремо взятої родини. Майкл Сарноскі вирішив розширити масштаб подій до цілого міста, а можливо і до території усіх штатів. Пряме продовження франшизи фільм «Тихе місце 3», сценарій до якого написав сам Джон Красінський, запланований до виходу на екрани у 2025 році. Леді та джентльмени, заводьте двигуни! Фантастичний бойовик «Фуріоса. Шалений Макс Сага» є приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», який вийшов у 2015 році, а також п'ятим внеском у франшизу. Постановником виступив її творець та незмінний режисер Джордж Міллер, а головна ж роль дісталася Ані Тейлор-Джой. Глядачі добре пам'ятають її за історичним фільмом «Варяг» та чудовим серіалом «Хід королеви». За сюжетом нового фільму, минуло 45 років від початку великої катастрофи, що поклала край знайомій нам цивілізації і стала початком світу, де все підпорядковане одній меті – виживання. Головна героїня Фуріоса була ще зовсім юною, коли звичний для неї світ почав руйнуватися та зникати. Орда байкерів на чолі з Дементосом, якого грає актор Кріс Хемсворт, викрали дівчинку з її дому, зеленого місця багатьох матерів, і тепер вважає Фуріосу своєю власністю. Поки тривають криваві війни між Дементосом та добре знайомим нам несмертним Джо, дівчина намагається вижити. Віднині головна мета її життя – повернутися додому. І хоча картина є приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», але без самого шаленого Максу, що дещо збурило і спантеличило фанатську аудиторію фільму. Давайте все ж таки довіримося режисерові, який таким чином вирішив дещо оживити і перезапустити франшизу. Міллер прийняв доволі цікаве рішення розширити світ «Шаленого Макса» за рахунок історії генерала Фуріоси, яку першою чудово зіграла популярна акторка Шарліз Терон. Впевнені, що Аня Тейлор-Джой впорається не гірше. Всі вкурили план, але сам я не впораюсь. Потрібна підмога. Тому я збираю супер-дупер команду гівнюків. Краще попустися, Танос. Голівудський страйк сценаристів та акторів жорстко вдарив по кіновсесвіту Марвел, в результаті чого у 2024-му на великі екрани вийде лише один блокбастер. Зате який? Довгоочікуваний Дедпул 3 знаменує з собою повернення під крило Марвел цілого ряду супергероїв. Компанію балакучому найманцю Уейду Вілсону складе сам Росомаха.
Майже всі історії за участі цих героїв будувалися навколо їх контрасту. Недружелюбний розважливий Росомаха завжди роздратований балакучим і навіженним Дедпулом. Їхня зустріч у кіно – давня мрія актора Райана Рейнольдса, виконавця ролі Уейда Уілса. Саме тому у перших двох частинах Дедпула було стільки посилань до цього канадського персонажа. Фанати вже будують шалені теорії про ефектну появу інших супергероїв, та поки що підтверджено лише повернення Дженніфер Гарнер у ролі Електри з відомого фільму «Шибайголова» та одноіменного спін-оффу. За новий фільм відповідає режисер Шон Леві, що зняв свого часу такі картини, як «Персонажі», «Васталь», «Ніч у музеї» та багато чого ще. Мабуть, тому йому і довірили нову частину, що він же працював із Райаном Рейнольдсом і Хью Джекманом. Серед акторського складу Морена Бакарін, яка знову виконає роль коханої Дедпула Ванеси, а зірка серіалу «Корона» Ема Корін зіграє поки що невідомого нам антигероя. Офіційний синопсис фільму «Дедпул 3» поки що не представлений, але на основі численних коментарів Рейнольдса про третю частину можна зробити висновок, що картина буде за жанром баді-муві, де Дедпул і Росомаха відвідують кілька всесвітів. Вони побачать як же знайомих їм героїв, так і нові версії знакових персонажів. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.